Вітаю, друзі. Діалог на телеканалі «Д1» розпочинає свою роботу. Нам дуже приємно, що ви приєдналися до нас саме цього часу, цієї днини. Отже, ми продовжуємо вас знайомити із дуже цікавими особистостями. І сьогодні надзвичайно цікава програма, тому що до нашої студії і, зокрема, до Дніпра завітали люди, які переймаються долею України. Люди, які, починаючи з 2022 року, стабільно кожні 6 місяців приїжджають до України і привозять на допомогу нашим військовим, лікарям і постраждалим від російської агресії силу вселенну необхідної допомоги. Тож сьогодні будемо спілкуватися в нашому ефірі із надзвичайно потужними волонтерами саме зі Швейцарії. Давайте з ними знайомитися. Це Дітер Мюллер і Філіп Ріхтер. Гутен так. Алло. Добрий день. Хлопці, перше питання тоді до вас буде звучати наступним чином. Хто ви є у своєму повсякденному житті у Швейцарії? Яка ваша сфера діяльності? Чому ви вирішили в якийсь певний момент долучитися саме до цієї діяльності допомоги Україні? Організація «Мамутлі Гілфт» із тим... Благодійний фонд «Мамутлі Хілфт» був створений на початку війни у 2022 році. Ми самі зі Швейцарії, проживаємо у штаті біля Блуменштайна. У мене був співробітник з України. І коли почалась війна, він виявив бажання повернутись в Україну задля боротьби проти російської агресії. В Швейцарії я є співзасновником компанії, що надає послуги з охорони, та працюю охоронцем. Але зараз моє серце повністю належить організації «Мамутлі Хілфт», яка була створена для допомоги Україні. Ich bin Krankenschwester und dadurch konnte ich gut helfen. Як розпочалася ваша перша поїздка в Україну і чи знали ви про Україну до повномасштабного вторгнення? Тому що ми багато чули про те, що якась певна частина чи то європейців, чи то навіть американців іноді говорять про те, що вони думали, що Україна – це є такий, знаєте, якийсь придаток там, чи Росії, чи якийсь невеличкий шматок, звичайно, що Радянського Союзу на той момент. І навіть не підозрювали про те, що Україна, по суті, то вже є самостійною державою, яка здатна чинити опір і боротися за свою незалежність. Тож, чи знали ви про Україну до повномасштабного вторгнення і чи пам'ятаєте вашу першу поїздку? Перший контакт з Україною розпочався у мене через мого працівника з України, про якого я говорив раніше. До того часу про Україну я практично нічого не знав. Але зараз, коли ми вкотре приїжджаємо до України, то я чим далі, тим більше пізнаю вашу країну та закохуюсь у неї. Чи ви вперше у Дніпрі? Якщо вперше, які враження від міста? Як ви спромоглися і наважилися на те, щоб приїхати сюди до такого близького стану саме до лінії розмежування? Так, це наша перша подорож у Дніпро. Дніпро – надзвичайно незвичайне місто. Це інший світ для мене. Хоча воно, це місто, дуже гарне, але це інший світ. Справді. Чи було страшно? Ні, страшно не було. Бо я розумів, що Україна потребує допомоги. Не знаю, як у інших, але я не маю страху через велике бажання допомогти містам України. В яких містах ви були вже до цього? Ужгород, Львів, Тернопіль. Також Харків, Ізюм. Сміливо. Окей, скажіть, будь ласка, тоді таке наступне питання. Наскільки, дуже багато, до речі, у нас от зараз говорять про те, що європейці поступово потроху втомлюються від допомоги Україні. Наскільки це на вашому власному досвіді протягом вже цих 2-3 років відчувається саме у Швейцарії? І яким чином вам доводиться спонукати швейцарців для того, щоб вони жертвували якісь там чи кошти, чи речі, чи те, що потрібно, те, що ви везете потім в Україну? Eine einfache Frage, aber eine schwierige Antwort. Es ist richtig, die Europa wird müde.
Питання просте, але відповідь на нього надзвичайно складна і дуже складно відповісти. Наприклад, у Швейцарії можливо зібрати матеріали, мешканці досить активно жертвують медикаменти, меблі, лікарні надають медикаменти, це все, що можливо зібрати. Є проблема зі збиранням коштів на супутні витрати. Важко збираємо кошти на доставку цієї допомоги в Україну. Рецепту, як спонукати швейцарців активніше долучатись, мабуть, не існує. Кожен намагається максимально спонукати своє оточення до підключення до допомоги. І ми сподіваємось, що та допомога, яка наразі на складі є у нас в Швейцарії, наступного разу більшим об'ємом нам вдасться її доставити до України. Для того, щоб опанувати такі великі об'єми допомоги, це кожні півроку відбувається, наскільки ми розуміємо, для цього треба мати неабияку команду у своєму складі, у складі Мамутлі. А хто ті люди, які, ну, можливо, постійно працюють разом із вами? От вас двох ми побачили, але я так підозрюю, що не лише вас двоє в цій команді працює. Так, я, наприклад, один з цієї команди. Я допомагаю з медикаментами, адже працюю у лікарні. Намагаюся отримати і домовляюсь у лікарні про допомогу. Медичний інвентар для Мамутлі. Філіп – один з нашої команди, який працює надзвичайно багато, з максимальною віддачею. Він допомагає не тільки тим, що збирає допомогу по лікарнях. Він сортує, доставляє до складу, вибудовує логістику. Він один з потужних помічників для мене. Зараз офіційно у команді Мамутлі четверо людей. Це Бруно Циммерман, Дітер Мюллер, Сабіна, дружина моя. І, звичайно, Філіп. Також в нас є потужний фан-клуб «Мамутлі-клуб». Він складається в основному з жінок, які проживають поруч в нашому селищі. І кожного разу, коли ми відправляємось до України, вони прокидаються о 6 ранку і проводжають нас прапорцями України та Швейцарії в дорогу. Так само вони нас зустрічають, коли ми повертаємось. У нас ще є чудесна жінка, Хельвеця, яка є керівницею цього фан-клубу. Вона нам дуже допомагає у питаннях логістики, доставки, інформаційного забезпечення задля зборів допомоги для України. Якщо взяти, ви говорили про те, що це шоста або сьома поїздка в Україну, якщо взяти за весь цей час, за оці 2,5 роки, скоро третій рік, чи є якась статистика стосовно того, скільки якої допомоги було надано, привезено саме в Україну? Можливо, це вага, можливо, це об'єми. Ну, ми розуміємо, бачили просто трейлери, величезні трейлери з тією допомогою, яку вам вдається зібрати і привезти сюди. Це надзвичайно. Це було 28 тонн медичних матеріалів. На загал було доставлено близько 50 тонн матеріалів і допомоги. Також багато гуманітарної допомоги для військових. За цей час було намотано близько 55 тисяч кілометрів. Орієнтовний час, ми порахували у Швейцарії, ми працювали приблизно 9 тисяч годин. Безкоштовно. Саме задля того, щоб зібрати цю допомогу для України. Для Швейцарії це дуже вагомий вчинок. Скільки зазвичай триває подорож? Або поїздка, або подорож ваша в Україну? По часу триває і як відбувається? Це залежить від того, яким транспортом ми вирушаємо в подорож і від погодних умов. Наприклад, цього разу у нас було невелике авто, то ми за 2 дні дісталися до України. Якщо ми використовуємо авто більшого об'єму, наприклад, ЛКВ, то це 3 дні, а може бути і більше, в залежності від ситуації на кордоні. Все це в одну сторону. Чи пам'ятаєте ви от реально вашу першу подорож і рішення їхати в країну, в якій йде війна? Я розумію, от після того, як ваш знайомий повернувся сюди для того, щоб захищати свою країну, і ви приймаєте рішення їхати з допомогою в країну, в якій іде війна. Яка була реакція ваших близьких? Що говорили ваші друзі в Швейцарії в цей момент, коли ви прийняли це рішення, почали збирати допомогу і вирушали в цю подорож перший раз? Ми мали страх, але водночас це було трохи комічно. Ми доїхали до словацького кордону, і вже там ми дивилися з переляком, що нам робити далі і як діяти.
а зараз ми в самому Дніпрі. Ну, але це пройшло вже два роки, фактично, від вашого першого візиту. Як відбувалася комунікація з українцями? От ви стоїте перед словацьким кордоном, переступаєте кордон України, і що далі? Wir haben viele Freunde gefunden in der Ukraine. Так, ми вже маємо друзів в Україні. Одна з наших добрих друзів, Вікторія, з організації «Західна єдність», яка завжди надавала правильні рекомендації, що потрібно українцям, що ми маємо вести, коли ми маємо їхати, і налагоджувала комунікацію для наших доставок. Зараз одні з наших партнерів в Україні – це громадська організація «Західна єдність», які роблять неможливе. Вони організовують поїздки, а також контролюють всі організаційні моменти наших візитів, зокрема і цю поїздку. Ваші відчуття у Дніпрі? Ви тут приблизно добу. Чи ви відчули, чи ви побачили те, що ви планували і хотіли побачити в цьому, фактично, східному місці України? Звичайно, я мав страх перед поїздкою сюди. І я чекав і розумів, що будуть тривоги. Я морально готувався. Але, на щастя, поки що тривог немає. І це дуже добре. Те, що ви побачили тут, чи дало вам ще більшої наснаги, ще більшого бажання робити щось для українців? От що ви відчули? Ви бачили зруйновані будинки, ви бачили зруйновані життя. Чи є це стимулом для подальшої роботи? Звичайно, ми маємо зараз велику мотивацію, бо, наприклад, вчора ми побували на маленькій екскурсії, на якій побачили зруйновані будівлі. І коли я ввечері прийшов додому, у мене були такі емоції, я мусив добре подумати про це. Бо у нас у Швейцарії все добре, ми не маємо ні зруйнованих будівель, ні закритих дитячих садочків. Саме це спонукає мене і надалі робити щось для України. Що я можу додати? Після того, що я бачив у Харкові, після того, що я бачив у Дніпрі, це мене мотивує. Як це може не мотивувати? Які подальші плани у Мамутлі? Що планують робити надалі? Можливо, розширювати свої спроможності, розширювати свої можливості, можливо, завітати до інших міст України, щоб побачити іще, або долучитися до тих людей, які теж в тій чи іншій точці України потребують допомоги. Звичайно, ми хочемо і надалі допомагати Україні отримувати допомогу. Цього разу наші об'єми не такі великі, але ця допомога є важливою. Ми б з радістю довезли всю допомогу і до Дніпра, бо станом на сьогодні ми довозимо її до Ужгорода, тому нам потрібно думати про фінансування транспортної логістики від кордону до Дніпра, бо відстань велика і потребує чималих фінансових додаткових витрат. Я знаю, що ви, до речі, до Дніпра їхали потягом. Ваші враження «Укрзалізниця» і «Ukrainian Railway». Так, це навіть краще, ніж в Німеччині, тому що для України це гарний вагон, все добре організовано і, що є дуже цінним, без запізнення. Що, коли ви приїжджаєте в Україну з допомогою, коли ви передаєте цю допомогу там в дитячі будинки, в лікарні, в госпіталі, що для вас важливо, скажімо так, отримати від українців? Що ви хочете побачити в їх очах? Можливо, є якісь слова сказати українцям в цей момент, або навпаки від українців відчути якісь інші емоції і слова впевненості? Вдячність, яку ми отримуємо від українців, це є найкраще, що може бути для нас. Ми будемо і надалі працювати над допомогою Україні. Їжа, музика, ще, можливо, якісь цікаві речі, які для вас тепер будуть асоціюватися і асоціюються з Україною. Гостинність, мужність, дуже екстремальні персони, чесність – це наш особистий досвід.
Дякуємо вам. Що ви вам наостанок хотілося сказати українцям? От зараз тим, хто нас дивиться, тим, хто нас буде дивитися у подальшому, і, можливо, тим, хто буде дивитися це в Європі, в Швейцарії, зокрема. Ми хочемо побажати, щоб Україна стала частиною Європи, увійшла до європейської родини, щоб Європа нарешті почула Україну. І Україна має бути в тих межах, які закріплені Конституцією, цілісною і неподільною. Я сподіваюся, що Україна повернеться до кордонів 1991 року. І Україна буде членом Європи і НАТО. Дякуємо вам, хлопці. Дійсно, ну насправді для українців от важливо, коли їх підтримують. Коли ми відчуваємо ось цю підтримку, то ми стаємо ще більш впевненими у тому, що ми все робимо правильно. Так, звичайно, іноді нам треба якісь коригування, треба якісь дороговкази, але тим паче, коли є от такі хлопці, як Дітер і Філіп, коли є така команда, яка працює задля того, щоб, дивлячись на таку широкомасштабну, повномасштабну агресію по відношенню до України, і вони не покладають руки вже майже третій рік, допомагають нашим військовим, ще раз, нашим Державній службі з надзвичайних ситуацій, всім, хто потребує допомоги, для нас це є певним стимулом. Тому їм ми надзвичайно вдячні за те, що вони роблять для України. Нехай про це чують і нехай це бачать якомога більше людей. А нам то кажуть, як своє робити. Дякую вам, хлопці. Дітер Мюллер, Філіп Ріхтер. Сьогодні компанія «Мамутлі» із Швейцарії з візитом до Дніпра. І, звичайно, що сподіваємося на подальші нові зустрічі. Ну, а нам з вами тримаємося, бо ми того варті. Слава Україні!